Що ж, дорогі друзі, як бачите, проводяться вже приготування. Як ми говорили сьогодні, як і анонсували, що сьогодні Міжнародний день енергозбереження, і ми запросили до нашої студії спеціаліста з цього питання. Юрій Божко сьогодні у нас в студії, менеджер з продажу енергозберігаючих ламп. Вітаю вас. Доброго. Дякую за те, що зранку сьогодні завітали до нашої студії. Отож, енергозберігаючі лампи. Дійсно, сьогодні вже деяку інформацію я озвучив, що вони 5-8 разів довше працюють і менше енергії споживають. Правда чи міф взагалі? Вы как специалист можете прокомментировать? Действительно, это правда. Как бы светодиодная лампа, срок службы ее заявлен от 30 до 50 тысяч часов. Угу. Как бы, она действительно является энергосберегающей лампой. По преимуществам рассказать что-то по сравнению с обычной лампой накала, то есть лампой или чай, она потребляет электроэнергии в 10 раз меньше. Угу. То есть как бы обычная лампочка, как бы, смотри, 95% потребляемой мощности идет на нагрев лампы, а всего лишь 5% идет на освещение. Да. Так как бы в этой лампочке все 100% идут на освещение. Никакого нагрева, ничего. То есть просто убирается, скажем так, тот процент для нагревания. А вообще лампочки, я вот смотрю, сейчас у нас просто коллекция различных ламп. А есть ли какая-то разница? Ну вот по размерам точно могу уже, я как даже не специалист, но сказать, по размерам разница есть. А в чем еще разница и классификация? Как можно? Смотрите, светодиодные лампы, они делятся на ряд ламп. Вот это, допустим, лампы общего пользования, как бы по форме напоминают, ну вообще обычная, да, обычная как бы, лампочка. Да. Вот дальше присутствуют лампы декоративные, как бы шарик декоративные маленькие, ну, определенный вид светильника, в люстры подходят свечки декоративные. До речі, я дивлюся, що ось, наприклад, якщо ось в цих ми бачимо матова така біла, білий колір, тут прозорий. Чому і як? Ну, как бы это, грубо говоря, с прозрачным стеклом и с данным отражателем, эта лампа рассчитана больше в хрустальные люстры. Ага. Да, есть такие же модели и в матовом стекле, как бы для общего. Угу. А воно якось впливає на яскравість чи на ще щось? Ну, как бы, ну, смотрите, линза тут, стоїть линза, как бы розсіюється на хрусталь, гра хрусталя происходит с этой лампой. Можна включити. Давайте ми спробуємо, як воно буде. Ось так. Давайте ми так, щоб глядачі бачили, друзі. Ось так воно світить. Я думаю, що важкувато побачити, але яскравий дійсно колір. І ось, наприклад, та лампа общого пользования, которая применяется у людей. Ну, я хочу сказати, від яскравості стало нормально. Ми залишимо ці лампи, будемо освітлювати тут студію. Які ще варіанти, крім ось цих свічок? Є точні світильники, як би, це називається лампа МР-16. Є ще рефлектори, я їх не брав з собою, тому що місце займає. Так, як вони... Щоб було буде на камеру. Так. Ось так, бачимо, тобто вони б'ють, скажімо так, направлено на ціль. Ось можемо показати вам, друзі. До речі, це захист, я так розумію, так, матовий. Він знову ж таки не забирає ніяк яскравість, нормально все. Чуть-чуть там скрадний процентів 2-3 до 5%. А варіанти бувають і без матового чи? Іменно в нашого производителя зараз в основному ділять з матовим стеклом. Були раніше варіанти з прозрачним стеклом. Так вот, сейчас делаем с матом, как бы всех удовлетворяет. Ну дійсно. Також ще запитання, от ми дивимося різні лампи, але все ж таки використовуються у різних приладах. Але чи є різниця взагалі використовувати їх на вулиці, в приміщенні, в ванній кімнаті, наприклад, чи є якась різниця в цьому? Ну, тому що якщо лампа розжарювання, то іде не вімкни, там вона й буде. Ніяк вона не впливає, температура, клімат на роботу лампи? На роботу цих ламп температура как бы особо не влияє, значення не має. Как бы, если взять, смотрите, эконом-лампу люминесцентную, спиральную, всем известно, как называют экономки у нас, как бы там трубка покрыта люминофором и содержится пары ртути. Как бы температурный режим на улице, он влияет на работу лампы, энергоэффективность падает при снижении температуры. Как бы вот это люминофор он остывает, и для нагрева надо больше времени, как бы он не разогревается в той степени, в которой он должен работать в обычном помещении.
Как бы светодиодные лампы, они работают до минус 40-50 градусов. Вот для них это нормальная температура рабочая, да, так? От минус 50 до плюс 50 не работает. До речі, ще також, що якщо ми говорили про цю спіральну, так економки, які її називають, вони, наприклад, там буквально 5 хвилин не тусклі, потім вони розігріваються, більше вже яскравіше. Ці лампи, вони ще яскравіші можуть бути, чи вони відразу працюють вже, яка є яскравість на 100%? Ну, як я вже говорив, для выхода на полную мощность в эконом-лампе надо некоторое время для разогрева люминофора. Вот светодиодные лампы, они сразу при включении выходят на пиковую мощность свою, то есть не надо никакого времени для того, чтобы она вышла на свою пиковую мощность. Що ж, друзі, ми повернулися до студії. Нагадую, для тих, хто щойно долучився, або і для тих, хто, можливо, за період кліпу забув, про що ми говорили. Говоримо сьогодні про енергозбереження, говоримо про LED-лампи. І дійсно, наш гість Юрій сьогодні консультує з приводу цього питання. Отож, запитання є іще. Взагалі, яка різниця, якісь характеристики? Ось, наприклад, звичайна людина, яка прийшла і просто підбирає собі лампу. Що, чим керуватися, чи вони, по суті, всі однакові? Как бы смотрите, я уже рассказал, что имеются разные виды, то есть общего назначения, декоративные шарики, свечки. Также лампы еще отличаются по температуре свечения. Как бы вот есть лампы теплого свечения, это как обычная лампа накала, а есть яркого свечения, вот температура свечения 4100, они приближены к дневному свету. Тобто температура – це просто, скажімо так, візуально, так? Візуально. Тому що вони розігріваються, я ж думаю, де тут температура візьметься. Давайте, можливо, продемонструємо глядачам, який воно варіант, тобто, наприклад, яскраве, більше, менше яскраве. Смотрите, от даної лампи на температуру освітлення 3000 кельвин, це теплого освітлення. Тобто це аналог до… Це більш приближено до звичайної лампочки на кава. Вона от світить, от видите, чуть-чуть. Тобто можна навіть дивитися на неї трохи? Не настільки, як, наприклад, ось... Це лампочка яркого освітлення, приближена до дневного світу. Ось ця, так, тобто бачимо відразу, як начебто температура, там більш жовтіший, тут біліший. Ще за чим можемо підбирати, які варіанти? І взагалі, ось, якщо, наприклад, лампочка звичайна, розжарювання, або ж ці спіральки, про які ми говорили, так, економки, ну, скажімо так, у них... термін придатності, їх там декілька років, так говорять. Який взагалі термін тут придатності, скільки вмикань, не знаю, вимикань цієї лампи, наскільки вона розрахована? Тому що дивлюся, що, наприклад, прописано величезні суми, ось, наприклад, 100 тисяч вмикань-вимикань. Тобто цю кількість вона має відпрацювати? Совершенно вірно. Тобто вона, якби, на діод цикли включення-виключення не особо мають впливання. Для лампи накала це впливає. Постоянне напряження моментального подачі тока на спіраль, тобто воно має впливання. В економ-лампі теж, воно чуть-чуть теж має впливання. Там, звісно, більше цикли включення, грубо говоря, до 30 тисяч цикли включення. Тут до 100 тысяч циклов. Я думаю, 100 тысяч – это достаточно. Это только сидеть и играть, а вмикать и вмикать. Если взять, допустим, в среднем, там, грубо говоря, 5-6 часов освещения лампы в день, то есть в день, то можно приблизительно посчитать срок службы такой лампы где-то за там, 20 лет. Я хочу сказати, що виробники сьогодні роблять те, що їм не вигідно. Це роблять, по суті, вічні лампи. Їх можна знищити тільки тим, що розіб'ється. Ну, смотрите, що багато людей, більше половини, більше 70% людей користуються звичайними лампами накала. Людям ще переходити на енергозберігаючі, навіть на LED-лампи, це ще довге час займе, тобто є смисл. Взагалі, якщо ми говоримо, наприклад, про ці LED-лампи, говоримо про спіральні, говоримо про звичайну лампу розжарювання, цінова політика, зрозуміло, що від цього також залежить. Ну, ось, наприклад, приблизно скільки обійдеться звичайному миколаївцю ось придбання такої звичайної лампи? Допустим, даної фірми, даної торгової марки Maxus, дана лампа стоїть 125 гривень. Тобто за 125 гривень і 20 років використовуєтесь без проблем. 5 років, 5 років гарантії одна лампа. Якщо в течение 5 років щось з лампою трапляється, ви звертаєтесь в торгову точку, де ви лампу приобрели. Тобто вам без проблем її міняють. Якщо немає
видимых следов механического повреждения. Достатньо таке, друзі, серйозно. Я думав, на техніку, там, електроніку якусь має можливість обміняти. А тут також це реально, так? Впродовж 5 років. Які ще, можливо, характеристики? Як взагалі, наприклад, прийшовши до магазину, як зрозуміти, яку лампу брати? Чи щось, можливо, пишеться, зазначається? Якісь є поради практичні? Стріть, от лампа общого пользування, її можна кручувати везде, головне, щоб вона вошла в світильник. Как бы декоративные шарики, это уже сейчас много люстр с маленькими плафонами. То есть, ну, на любой... Тобто, по сути, керуватися можна тільки, вони, по сути, всі однакові, але керуємося тільки розміром і, відповідно, як декор. Ну, так, і ще температура освітлення має, можна сказати, большую роль. Как бы для комнаты, для отдыха, для зала, в помещениях, где вы отдыхаете, лучше, конечно, брать теплое освещение. Это более приятное для глаза. Как бы сетчатка глаза больше отдыхает. А вот лампы вот, типа, дневного света, да, лучше ставить в рабочие зоны. Кухня, ванна, коридор. До речі, також денного освітлення можна використовувати і в лампи для роботи, так, на робочому столі. Воно нормально впливає на очі, не сильно буде напруження. Взагалі, ми говорили про те, що не містить, я дивлюсь, тут також зазначається, не містить ртуть, тобто це ще також пріоритет цих ламп, окрім того, що вони економлять енергію. Ну, хочу сказати, що сьогодні мене особисто ви здивували, тому що я до цього спіральними користувався, тепер перейду на LED. І я думаю, що наші телеглядачі також, що сьогодні зробили для себе невеличке відкриття. Можливо, хтось підтвердив свої думки і те, що чув раніше. Я дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дійсно, друзі, отож, бачите, нове покоління ламп, LED-лампи. Користуємося, економимо, тому що пам'ятаємо, що взимку і зараз вже тарифи підіймаються, варто економити по максимуму і зберігати енергію в своєму домі також по максимуму. Я нагадую, що на сьогодні в гостях був Юрій Божко, менеджер з продажу енергозберігаючих ламп. І я думаю, що це не остання наша зустріч з цього приводу, тому що ламп багато, є що представляти, є що показувати.